Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у школах Дніпра працюватимуть офіцери освітньої безпеки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник відділу служба освітньої безпеки управління патрульної поліції в Дніпропетровській області департаменту патрульної поліції Денис Шульга. Вітаю вас. Добрий день. Пане Денисе, задля чого і з якою метою вживаються такі заходи, що вводяться офіцери освітньої безпеки, хто приймав відповідне рішення про впровадження таких фахівців у закладах освіти? Дивіться, основне завдання – це створення безпечного освітнього середовища. Тобто ми взагалом розуміємо, що з початку навчального року в умовах, в яких ми проживаємо, діти повинні знаходитись в безпеці. Тобто ми будемо проводити превентивні заходи для усунення загроз для життя і здоров'я дітей, проводити профілактичні заходи для усунення негативних явищ в освітньому середовищі. Хто прийняв рішення, дивіться, обумовлено саме ситуацією в нашій державі, як можна сказати, є міжнародна практика в інших державах, де поліцейські знаходяться в школах, але саме обумовлена ситуація в державі, рішення прийнято керівництвом нашої країни. Дякую. А от у скількох навчальних закладах міста працюватимуть такі офіцери освітньої безпеки, чи у всіх, відповідно, районах? Дивіться, насправді вже заступили на службу 30 патрульних управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Вони вже знаходяться на місцях несення служби, але на зараз у нас, всі знаємо, що шкіл в нашому місті більше. Ми працюємо над тим, щоб в школах Дніпра було більше поліцейських для забезпечення безпеки. Тобто планується, що охопити так всі освітні заклади? Так, всі до кінця навчального року плануємо охопити більше шкіл, але питання стоїть саме ситуації в державі. Дякую. Пане Денисе, от як саме, опишіть, працюватимуть офіцери освітньої безпеки, графік, по скільки осіб на заклад, які функції саме виконуватимуть? Дивіться, ми маємо основний напрямок. Поліцейські в нас будуть знаходитись в навчальних закладах в більшості для співпраці з здобувачами освіти і саме з освітянами. Наш напрямок саме функціональний – правоохоронна діяльність, наставницька діяльність і саме профілактичні заходи. Якщо ми беремо правоохоронну діяльність, це виконання саме поліцейськими, можна сказати, на всіх рівнях їхніх безпосередніх обов'язків, як поліцейських. Тобто будь-яка ситуація, яка може трапитись на території навчального закладу, вони будуть реагувати на неї. Якщо ми візьмемо наставницьку діяльність, саме функцію, вони будуть, можна сказати, саме тим показником, прикладом для дітей, вони будуть допомагати, будуть підтримувати, будуть наставляти на правильний шлях, який, можна сказати, буде собі вбачати більше, знаєте, як патріотичний напрямок, підтримку дитини в якійсь стресовій ситуації. І, можна сказати, другом вони не будуть, тому що це поліцейський, але наставником вони будуть в цьому напрямку. І просвітницько-інформаційна, вона більше буде розрахована на інтерактивні заняття, на співпрацю з батьками, вона буде розрахована на ради профілактики, тобто вони будуть проводити заняття для того, щоб запобігти, можна сказати, навіть допомогти дітям в певних ситуаціях знати, як правильно прийняти рішення. Дякую. А от як саме створювалась служба освітньої безпеки? Відколи цей процес почався? Хто до неї увійшов? Як проходило, можливо, якесь спеціальне навчання для цього? Створювались, дивіться, так як я вже говорив попередньо, умови нашої держави, в яких ми зараз проживаємо, було прийнято керівництво країни забезпечити всі можливі безпекові заходи в навчальних закладах, створено управління Організації служби освітньої безпеки в Україні, потім створено було в департаментах відділ в департаменті патрульної поліції і вже в обласних центрах, тобто управління патрульної поліції служби освітньої безпеки. В ці відділи були відібрані люди, які виявили бажання працювати в цьому напрямку, і саме вони проходили відбір внутрішній,
на базі нашого управління, проходили співбесіду, проводили певні перевірки цих людей і вже потім їх направляли на спеціалізацію, на навчання. Якісь, можливо, особливі навички треба було відточити, чомусь навчити? От саме те питання, як знаєте, про спеціалізацію, вони проходили його в місті Дніпро на базі Державного нашого університету внутрішніх справ. І вони відточували саме навички, це, можна сказати, вікова психологія, медіації, напрямок психологічної допомоги, домашнього насилля. Тобто все, що може бути і знадобиться в навчальному закладі і в роботі з дітьми, вони відпрацьовували. Також вони проходили стажування, можна сказати, на місцях, з ними проводили. Вони самостійно своїми руками розробляли напрямки роботи, презентації, які будуть, з якими вони будуть в майбутньому працювати з дітьми. Вони відточували навики на тренінгах, які нам організовували громадські організації, допомагали в цьому. Тобто вони максимально підготовлені, можна сказати, на навчальні заклади заступлять кваліфіковані інспектори, які будуть знати, чим їм займатися і як робити свою роботу добросовісно, правильно. Дякую. Пане Несе, якщо в цілому взяти, от чим функції офіцера освітньої безпеки будуть особливо відрізнятися від попередніх обов'язків? Попередніх обов'язків, ви маєте на увазі, це пілотний проєкт, чи взагалі поліція? Взагалі поліція. Ага, дивіться, взагалі залишається правоохоронна діяльність, але додається, знаєте, як, от ми проговорили вже, наставництво. Тобто в нас, якщо взяти патрульну поліцію, яка працює в місті, наставниками ми рідко виходимо, тобто це нова функція. Якщо ми беремо, вони будуть менторами, тобто вони будуть навчати, допомагати. Вони менторами, маю на увазі, для майбутніх поліцейських, які будуть приходити в навчальний заклад, стажуватися і потім наступні будуть заступати в навчальні заклади. І як мінімум просвітницько-інтерактивні заняття. Тобто раніше в школах в нас і зараз залишаються відділ зв'язків з громадськістю, вони проводили заняття з дітьми. На зараз вони будуть проводити не лекційні заняття, а інтерактивні заняття. Тобто діти будуть приймати безпосередню участь в цих заняттях, не просто монотонно слухати інформацію, а вже приймати її, так сказати, участь. Дякую. Ну і також ви зазначали, що працюватимете в разі надзвичайної ситуації. От які це ситуації можуть бути? Наведіть приклади і алгоритм дій ваших. Дивіться, надзвичайні ситуації, віримо, що все буде добре, але ми розуміємо, що всі алгоритми, вони будуть відточені і, ну давайте, найпростіше те, що може бути і дуже часто в нас в місті відбувається, можна знайти вибухонебезпечний предмет, який може опинитися на території навчального закладу. Наш поліцейський має алгоритм дій для того, щоб забезпечити, якщо це хоч вулиця, тобто територія навчального закладу внутрішня або зовнішня, буде проведена евакуація, обмеження доступу до місця, звичайно, виклик спецслужб для того, щоб не уможливити, щоб хтось постраждав від даного предмету. Okay. Тобто, якщо ми беремо там повітряні тривоги, поліцейський наш буде куратором, він буде допомагати як педагогам, вчителям контролювати, щоб всі спустились в укриття, ніхто не залишався в приміщеннях школи, і куратором саме безпосередньо людина, яка займається охороною території. Тому що наш поліцейський не є охоронцем, він саме забезпечує безпеку в освітньому середовищі. Дякую. А от чи буде з вас з собою зброя, металошукачі, якісь, можливо, ще допоміжні засоби безпеки? Дивіться, для виконання поліцейських функцій наші поліцейські будуть мати все необхідне для забезпечення безпекових заходів. Можу сказати так, коротеньку таку відповідь, все, що їм необхідно для служби, все в них буде. Пан Денисе, що для вас буде основним, пріоритетним, можна сказати, під час роботи в закладах освіти? Давайте, ми говоримо, знаєте, навіть в самої структурі нашої структурі в назві не сховано, прям відкрито текст «безпека». Тобто наша основна ціль – забезпечити безпеку в освітньому середовищі. Це все будемо робити ми в напрямку, ну, знаєте, запобігання, зараз, знаєте, сформулюю таку думку, тобто в нас є навчальний заклад, в ньому є діти, і безпека на території навчального закладу – це наша основа, але ми хочемо навчити дітей самостійно впоратись з
питаннями, які можуть нести загрозу їхньому життю і здоров'ю за межами навчального закладу. Тобто ми попрацюємо в цьому напрямку, щоб вони могли правильно реагувати на всі життєві ситуації і не нашкодити їм. Тобто фактично можна так. Тобто це наша основна ціль – навчити і забезпечити безпеку. Дякую. Ну і зважаючи на безпекову ситуацію в країні, от до яких викликів ви готуєтесь? Чи буде щось можливо додатково встановлюватись, облаштовуватись у закладах освіти? Ми, знаєте, вже підготовлені до всіх викликів, тобто наші поліцейські знають максимально всі алгоритми дій в ситуації, які можуть трапитись в навчальному закладі з освітянами і здобувачами освіти. Якщо беремо до уваги саме, чи буде щось встановлюватись, буде оцінка. Знаєте, наш поліцейський заступив навчальний заклад, є у нас співпраця з іншими спецслужбами, тобто вони будуть допомагати. Ми будемо врегулювати саме питання, коли будемо мати оцінку безпекової ситуації в навчальному закладі. Якщо щось буде потрібне, воно там буде знаходитись, воно буде встановлено, воно буде забезпечене. Дякую. Коли ж офіцери освітньої безпеки приступають до роботи і допоки триватиме ця місія у закладах освіти? У нас вже поступово, всі розуміємо, тобто я сказав, що вони вже заступили, але поступово ми ще проводимо спеціалізацію, наші люди до нас доєднуються, патрульні, які будуть нести службу в закладах освіти. І ми, як ви сказали... Коли саме приступають до роботи і допоки триватиме місія? Дивіться, так. У нас взагалі навчальний рік. Тобто ми протягом всього навчального протягом року, кожен навчального день, року, так? Кожного дня вони будуть знаходитися в навчальному закладі. Фактично вони закріплені за цією школою. У нас один поліцейський закріплюється за навчальним закладом, і він знаходиться там на постійній основі. Якщо ми беремо проміжок навчального року, то це повний навчальний рік. Якщо ми беремо взагалі час, скільки буде тривати проєкт, то ви розумієте, що навіть після завершення військового стану все одно треба бути на місці і забезпечувати безпеку нашим дітям. Тобто це постійна робота. Так, постійна це постійна основі. Робота, зважаючи на так. ситуацію в країні. До речі, лише школи чи інші освітні заклади охоплюють офіцери безпеки? Ну, в нас зараз, як знаєте, не тільки школи, у нас вже є гімназії, ліцеї, тобто наші поліцейські будуть закріплені за всіма, саме обласним центром. Якщо ми беремо нашу Дніпропетровську область, то в школах будуть нести службу поліцейські головного управління Національної поліції. Тобто ми безпосередньо управління патрульної поліції будемо охоплювати обласний центр. Дякую, так. Зрозуміли. Ну і наостанок, ваше звернення до дітей, батьків та всіх учасників навчального процесу. Як не боятись, навчитись довіряти поліцейському, так, реагувати, слухатись, можливо, на що треба зважати? Дивіться, насправді сам початок існування Служби освітньої безпеки ми хотіли, знаєте, не просто навчити, а донести до наших дітей, людей, освітян, батьків, що ми хочемо, щоб вони нам довіряли. Тобто ми хочемо співпрацювати і всі можливі ситуації виключити, можна сказати, негатив, конфлікти, щоб вони могли звернутися до поліцейського і саме поліцейський допоміг їм врегулювати будь-яке питання, яке пов'язано з навчальним процесом. І, звичайно, ніхто не відмовить, якщо це буде питання особисте. Хочу порадити від себе вірити в перемогу, все буде Україна, ми впораємося з усім, але найголовніше – це наші діти, тому що це наше майбутнє. І їх безпека понад усе. Так, їхня безпека понад усе 100%. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у школах Дніпра працюватимуть офіцери освітньої безпеки. В гостях нашої студії був начальник відділу Служба освітньої безпеки Управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Департаменту патрульної поліції Денис Шульга. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.